Вже їдять і збирають підписи про відставку Садового. Активісти, які майже тиждень у вигляді марафону пікетували мерію та по черзі голодували, з вимогою, аби чиновники вирішили ситуацію із самобудами у Львові, очікують відновлення роботи комісії з незаконного будівництва. Натомість посадовці їм запропонували створити нову. Переконують, вже мають багато суттєвих рішень та напрацювань. Відтак, доки цього не буде, залишатимуться під ратушею. Також збирають підписи львів'ян про відставку мера, бо, мовляв, саме під його керівництвом видаються все нові дозволи на зведення самобудів. Планують назбирати до 500, опісля передадуть депутатам. Ми збираємо підписи за відставку мера міста, тому що все, що робить Андрій Садовий, він робить всупереч інтересам львів'ян. Мало того, що не зупиняє ті незаконні забудови, які він вже створив.